Так, вітаю, друзі, на каналі. Третє профілактичне оприскування фундука. Буду використовувати Sigmum з рахунку 10 грам на 10 літрів води. Попередньо я брав 2,5 грами на 10 літрів води. Виявляється, та дозування було трохи замале, так що роблю чуть трохи більше грам даю. 10 грам на 10 літрів води. Мегафол 25 грам на 10 літрів води. Доброго Петерс 20-20-20, 20 грам на 10 літрів води, і Муспілан інсектицид 5 грам на 10 літрів води. Ось таке дозування буде. Помішую всі препарати і тоді вже йду до оприскування. Так, дивіться, в такому стані зараз фундук перед третим оприскуванням. Це є початок літа. Взяв форсунку на 2. Добряче оприскуємо. Ось так виглядає фундучок. Видно, що я зав'язую це горіхи. Думаю, третє оприскування і на цьому будемо зупинятися, а там далі побачимо, як будуть рости горіхи. Ось так виглядає міжряддя. Протягом 2-3 днів почнемо фрезерувати і також почнемо пригинати горизонтальні відводки. Ось так виглядає садочок на даний момент. До зустрічі, друзі!